Шановні пасажири, вибачте за тимчасові незручності. В зв'язку з ремонтом дороги по Сумаїцькій об'їжджаємо Сумаїцьку по Руставі. В обратну сторону з Тиліги по маршруту. Вчасно оплачувати за проїзд та перевезення багажу. Посвідчення, що дають право на пільговий проїзд, пред'являйте в розгорнутому вигляді. Бажаємо приємної поїздки та успіхів у вашій справі. Право на пільговий проїзд, пред'являйте в розгорнутому вигляді. Вчасно готуйтесь до виходу та не забувайте свої речі. По можливості стійте обличчям по напрямку руху та тримайтесь за поручні або сидіння. Наступна зупинка – вулиця Прикордонника Лазаренка.
багажу. Посвідчення, що дає право на пільговий проїзд. Пред'являйте в розгорнутому вигляді. Вчасно готуйтесь до виходу та не забувайте свої речі.